Друзі, колеги, вітання! Вас вітає 27-й Львівський міжнародний форум книговидавців. І, зокрема, наш освітній кластер і панель про освіту. Освіта як спільний знаменник і інструмент об'єднання. Сьогодні в нас прекрасна компанія, з якою ми будемо на цю тему говорити. Це Дмитро Кулеба, представник України у Раді Європи, міністр закордонних справ України, а також дипломат. З нами пані Лілія Гриневич, міністр освіти України з 16 по 19 рік, зараз проректор Київського університету імені Бориса Грінченка. І також з нами Алі Малія. Взагалі, його планувала представити як програмного директора Кримського дому, але зараз можу вже представити як заступника генерального директора Українського дому, журналіста, правозахисника, а також співзасновника громадської організації «Крим.СОС». Я насправді рада, що у нас така різностороння компанія, тому що про освіту класно говорити, коли можна сприймати її з різних точок зору. І завдяки вам ми сьогодні подивимось широко на те, якою має бути вектор і стратегія розвитку української освіти. Але для того, щоб цей вектор формувати, важливо, напевно, спочатку розуміти, які є проблеми української освіти, сильні сторони. Тому хотіла почати з такого бліц-питання до вас всіх. Будь ласка, назвіть, на вашу думку, з точки зору вашої посади, вашої ролі, якою є одна сильна сторона української освіти, від якої ми можемо відштовхуватися, і якою є найголовніша слабкість, з якою треба працювати найперше? А можна синові подзвонити? Я його запитаю, оскільки він ходить безпосередньо в школу, стикається з освітою, то, напевно, він би краще знав відповідь. Але мені здається, що з моєї точки зору, як батька, і також як людина, яка працює на державу, я вважаю, що сильна сторона нашої освіти – це те, що вона не закостеніла, а зайшла зараз у фазу змін. І от ту програму «Нова українська школа», яку запускала пані Лілія, коли була міністром, яка там продовжується, вона створила усі можливості для того, щоб побудувати справді сучасну українську освіту на рівні школи. Інший, ну, звісно, інший трек – це освіта на рівні університету. Але ось ця можливість змін, вона мені здається найбільшою перевагою. Тобто те, що у нас система освіти не закостеніла, не є якоюсь законсервованою, і люди не знають, як до неї підступитися, а те, що можна зліпити те, що буде сучасним, ефективним і, можливо, навіть випереджатиме свій час. Тобто це позитив. З недоліків, ну, не знаю, мені все-таки, в мене завжди є класична така критика української освіти – це якість викладання іноземних мов. Це моя професійна деформація. Мені хочеться. Я завжди кажу, що справжня інтеграція в західний світ – це коли ти говориш західними мовами. І коли ти можеш долучатися до інтелектуального доробку, до культурного доробку мовою оригіналу. Тому я б дійсно хотів, щоб було більш якісне викладання і більш масове викладання іноземних мов, для того, щоб діти, виходячи зі школи, вже були відкриті справді світові. Бо мова – це ключ в світ. Я вибачуся, але перед думкою пані Лілі хочу ремарку про іноземні мови. Колись ми говорили з паном Віктором, ректором університету, до якого пані Лілія наразі приєдналась, про якість викладання іноземних мов, на що він сказав таку парадоксальну штуку. Ви знаєте, чим кращий рівень англійської мови я дам майбутнім вчителям англійської мови, тим менше шансів, що вони справді підуть в школу викрадати англійську. Тим раніше їх розбирають секретарями, персональними асистентами, рекламниками або це взагалі означає, що вчитель повинен заробляти так, щоб це була конкурентна посада. І щоб ці підготовлені, добрі вчителі, якісні, могли прийти в наші школи. Абсолютно. Ви б це віднесли до найбільших мінусів або найбільших переваг? Це, звісно, одна з найбільших проблем. Але якщо говорити про переваги, то я вбачаю основний потенціал такий для росту системи освіти – це в першу чергу в освітянах, в людях, які працюють в цій системі. Тому що незважаючи на те, що їхня праця, ну, скажімо відверто, недооцінена,
Все одно ми бачимо такі чудові паростки і розвитку методик, і оволодіння сучасними технологіями, і люди, які здатні творчо працювати над змістами в освіті, які віддані цій професії. Зрозуміло, що це не всі. Але оця когорта – це якраз ядро, з якого може далі розвиватися освіта. Наше питання полягає в тому, як зробити так, щоб до неї приєднувалося все більше і більше освітян. Слабкою стороною української освіти, я вважаю, що ми все ще до кінця не усвідомили те, що не можна далі вчити дітей в такий самий спосіб, як це було 10 років тому. І далі продовжується це особливо, зрозуміло, є нова українська школа, там ми готуємо новими методиками, але насправді сьогодні технологічно ми можемо значно більше зробити для наших дітей. Але є ще одна проблема, що не можна тому самому вчити. Тобто зараз нашим дітям перед цим незвіданим майбутнім дуже потрібні м'які навички, їм потрібно вміти володіти собою, їх потрібно навчити самодисциплінуватися. Не те, щоб от їм хтось сказав, а самоорганізації свого життя. Чомусь завжди покладалися, що це зроблять батьки чи родина. Насправді це є частина хорошої освіти. І завжди традиційно в дуже хороших школах цьому приділяли увагу. Тільки ми розуміємо, що нам потрібно це дати для більшості громадян. Тому нам дуже багато потрібно ще попрацювати над змістом освіти, тому чого ми вчимо цих сучасних дітей, яким робити, наприклад, будувати свою професійну кар'єру там через років, скажімо, 20. Хто з нас до кінця розуміє, що буде з технологіями через років 20? Тому сама їхня підготовка потребує значно більше зусиль з точки зору не харду, тобто знань, які ми їм дамо, а софту, оцих м'яких навичок, як вміти вчитися впродовж життя. До речі, про м'які навички є прекрасне дослідження провідних футурологів, роботодавців Америки. Вони визначали, що робить високим employability, тобто можливість працевлаштуватися на гарну роботу відповідно до своїх сильних сторін, і 80% цієї employability визначають не знання, а саме м'які навички, от про які якраз пані Лілія зазначала. Алім, і ваша точка зору, якщо можна. Власне, як на мене, одне з досягнень освіти і позитивних сторін – те, що українська освіта як пластилин. Її можна, а вона дуже гнучка і можна достатньо швидко, якщо дивитись на проміжок часу, її змінювати. Подивитись, взагалі, як розвивається Україна, то одна з найуспішніших реформ якраз була зроблена в освітній сфері. Це зовнішнє незалежне оцінювання. І, власне, такі речі, як зовнішнє незалежне оцінювання, нова українська школа чи викладання критичного мислення в школі – це дуже важливий елемент. А якщо говорити про слабкі сторони, то, очевидно, і пані Ліля зазначила про дисбаланс між hard skills та soft skills. Дуже важлива ця міждисциплінарність. Дуже важливо розуміти, як ті знання, які я сьогодні отримую в школі чи в університеті, далі я практично буду застосовувати в подальшому житті. Знаєте, от коронавірус та пандемія, власне, дала, напевно, і поштовх для зміни в освіті. Через те, що до того було прослідковувалось якісь архаїчні речі в освіті, то зараз через онлайн освіту, через вебінари, сучасні інструменти та сучасні тенденції нарешті дуже сильно заходять в українську освіту.
Та, напевно, теж згоджуюсь, що пандемія – це був такий, вибачте за фразу, чарівний пендель, не знаю іншого відповідника, який таки змусив багатьох людей зі сфери освіти спробувати ті інструменти, яких вони боялися, зрозуміти, що вони можуть бути чудовими, ефективними. І, пані Ліля, в мене питання до вас. От цікаво, що і Алім, і пан Дмитро зазначили про гнучкість системи освіти. Чи на вашу думку, як освітянина, ми можемо говорити, що ця гнучкість справді є зсередини? Бо досі бачу шалений супротив тому ж акценту на компетенції, навички. Багато батьків досі приходить і каже, це все добре, але давайте сіли рівненько, ручки гарненько, чому це ми не будемо їх оцінювати з першого класу? Теж ЗНО, як ви згадували, як позитивний приклад, воно проштовхувалося через величезний супротив, якби за перший рік батьки не побачили, наскільки це прибирає корупційну складову, можливо, навіть ці зміни б колись відкаталися назад. От ваша думка зсередини, як освітянина? Ну, як освітянка і як людина, яка займалася просуванням реформи зовнішнього незалежного оцінювання і нової української школи, хочу сказати, що освітній корабель – це гігантський корабель, який для того, щоб змінив якийсь градус курсу, потребує величезних, величезних зусиль. І насправді система надзвичайно консервативна. Тому що система залучає величезну кількість людей і впливу думок на цю систему. Далі, наприклад, коли ви робите якісь зміни, люди бояться змін. Це природня реакція. Вони лякаються змін. Більше того, в нашій національній традиції очікувати тільки поганого. Будь-яка зміна, то вона повинна принести щось погане. І в зв'язку з цим, як правило, є спочатку тотальна недовіра. І цю довіру завжди треба завоювати. Для завоювання довіри необхідний час. І ти повинен показати результат. Тому що є ще одне питання. Для всього нового треба вчитися. А вчитися – це означає додаткові зусилля, і це не всім подобається. Ти повинен витрачати свій власний час. І тут я надзвичайно ціную, власне, співпрацю з організаціями, з громадянським суспільством, з тими людьми, які вміють долучитися до цього процесу в освіті. Тому що освіта сама зсередини себе змінює дуже складно. Ну, я освітянка, так, вся родина в мене там в освіті, але я визнаю, освіта може змінитися, коли вона має вплив ззовні і погляд ззовні. І от громадянське суспільство має цю можливість сказати, чого вони очікують від освіти, і головне потім допомогти. Звідки взялась реформа зовнішнього незалежного оцінювання? Тому що всі замовчували те, яка була корупція при вступі до вищих навчальних закладів. І лише громадянське суспільство піднімало це питання. Лише соціологічні дослідження, які були анонімними, могли показати, що люди давали хабарі. Ніхто не міг подати там в тодішню міліцію про це якусь скаргу, тому що він був співучасником. І це була жахлива система. І саме громадянське суспільство, спочатку було творення самої концепції, з допомогою ми обирали найкращі університети, їх було 4 на всю країну, які погодилися брати в цьому участь. Тобто, що це за університети були? Могилянка? Львівський національний університет, Києво-Могилянська академія. Вони спочатку, от саме ці два університети, війшли в цей процес і були готові з нами співпрацювати, тому що на той час вони вже практикували вступне тестування, яке було прозорим. А от потім, коли ми почали долучати вже інші університети, почали обережно приєднуватися спочатку деякі технічні університети, де не було проблем з таким хабарництвом. І то не на всі факультети,
а саме на ті факультети, де не було таких особливих проблем. Педагогічні університети, наприклад, Харківський педагогічний університет імені Сковороди. З кожним роком, коли ми показували результати, коли ми показали технологію, ми доводили справедливість цієї системи впродовж багатьох років. Я до чого веду? Що насправді резистентна система. Насправді, на жаль, не така гнучка, як здається ззовні. І дивіться, щоб реформа «Нова українська школа» дала свої результати і показала, нам треба 12 років. Адже ці діти, які зайшли у перший клас, вони зараз в третьому класі, і ми мусимо побачити їх, якими вони будуть випускниками. От я хочу до теми нашої панелі повернутися – освіта, що може об'єднати країну. Ви дали чудовий приклад для того, щоб освіту рухати, потрібне об'єднання громадського сектору, держави, бізнесу, свідомих батьків, багатьох людей в різних їх ролях. Але для того, щоб об'єднати, потрібно все ж таки якесь спільне розуміння, спільні цінності. Якщо говорити про освіту, яка головна місія системи освіти в Україні сьогодні, щоб ця місія могла об'єднати громадський, державний сектор і бізнес? Тобто в чому функція освіти? Я думаю, що для нас всіх є мрією, що Україна стане такою країною, в якій ми будемо всі хотіти жити, вирощувати своїх дітей. Ці діти будуть знати, що їм не треба шукати десь по інших світах свою будувати долю і самореалізуватися. І це наша мрія, ми заради цього живемо. І якраз функція освіти саме в цьому. Не просто навчити дітей, як стати успішними, як самореалізуватись, знайти, розкрити свій талант, але навчити, як можна служити своїй країні і цим покращувати успіх цієї країни. І багато країн, які досягли успіху, вони в своїй системі освіти цьому спеціально вчать. І це є окрема мета. Як навчитися любити інших людей, вміти з ними співпрацювати і творити саме тут, де ти живеш, краще життя. Вибачте, що це так складно, але звучить. Але насправді саме цьому покликана освіта. І в тому є проблема, що ми думаємо, що освіта – це дати певну порцію знань з кожного предмету. І, на жаль, дуже багато і батьків, і вчителів досі так думає. Але тут я хотіла задати якраз от в продовження тези пані Лілії вам питання. Насправді, пані Лілія дуже так чітко окреслила цю місію національної системи освіти – мати громадян, які мають певну національну самоідентичність, разом з нею бажання служити своїй країні, своєму народові, ближньому. І я, як освітянин, за там майже 9 років, які в цій сфері працюю, в мене велике питання. А яка національна ідентичність українця? От що означає бути українцем? Коли ми питаємо французів, є такі чіткі в них цінності – егаліте, фратерніте, ліберте. У інших націй є свої такі об'єднавчі цінності. І це не просто слова, це те, що вони потім демонструють своїй поведінці. Я знаю, у вас є чудова така лекція, на якій я була, про бренд держави і в тому числі про національну самоідентичність. Освітянам потрібно знати для того, щоб виховувати громадян з цією ідентичністю, що це таке. От на вашу думку, сьогодні ми розуміємо, що таке бути українцем, які спільні цінності нас об'єднують, і, відповідно, щоб освітяни могли закладати ці цінності. Ви знаєте, якби зараз був приз за найскладніше запитання, я б без вагань віддав його вам. Тому треба сказати організаторам, щоб вони запровадили такий приз, і ми могли його вам вручити. Тому що це надзвичайно складне запитання. Функція освіти інтегральна. Вона має дійсно зводити все до якихось спільних знаменників. Але і виховувати громадянин – це спільний знаменник. Це якась сукупність знань і уявлень, з яких формується
світосприйняття людини, себе в цьому світі. Що я громадянин України, я громадянин Європи, я громадянин світу і так далі. Я кримський татарин, громадянин України, я українець, громадянин України, я угорець, громадянин України. Це інший пласт. Їх теж треба звести, їхню історію, їхнє сприйняття реальності теж треба звести до спільного знаменника. Мої родичі живуть там в глибинці Росії, мої родичі живуть в глибинці Австрії, це теж частина. Тобто всі ці елементи потрібно зводити в одну докупи. І це мега-мега складно. Тому що історично так склалося, що у нас намішано стільки всього. І я вважаю це здобутком. Я вважаю щиро, що етап побудови якоїсь там мононації, монодержави, де всі зіллються в одному кольорі моногамному такому, воно монохромному, вибачте, там всі будуть або чорні, або білі, це пройшло. Ми маємо спиратися на концепцію розмаїття, об'єднаного Україною. Ви згадали Францію, це чудовий приклад насправді, тому що Франція – це країна, де дійсно є оця загальна рамка, яку всі знають як «Отче наш», рівність, свобода, свобода, рівність, братерство. Франція не знає такого поняття, як національна меншина, незалежно звідки ти приїхав, хто ти, якого кольору твоя шкіра, яке твоє попереднє громадянство, якщо ти громадянин Франції, ти француз. І при цьому регіональна ідентичність у Франції надзвичайно потужна. Ви приїжджаєте в Британь, і вам там скажуть обов'язково, що вони бретонці. Ви приїжджаєте на південь, в Лангедок і в французьку Каталонію, і вам обов'язково скажуть, що ми спочатку французькі каталонці, а потім ми французи. Те ж саме я 3 роки пропрацював в Ельзасі. Вони насамперед ельзасці, а потім французи. При цьому всі живуть в одній країні, всі щасливі і всі однозначно французи. Ніхто з них не ставиться під сумнів. І я думаю, що шлях до ідентичності України, це до пошуку ідентичності українця, це, по-перше, об'єднання оцієї розмаїтості, да, яка є. А по-друге, визнання того факту, що є загальний каркас, який називається Україна, який тримає нас всіх докупи. А на регіональному рівні, на якомусь субрегіональному рівні можуть існувати будь-які ідентичності, які органічно вписуються в загальний бренд. І ми не повинні цим ідентичності змушувати забути себе і сприйняти якийсь інший стандарт. А коли йдеться про цінності, ну я тут можу лише повторити те, що я казав на тій лекції, яку ви чули. Я вважаю, що головна цінність, яку Україна може нести світові, це свобода. В сучасному нашому відтінку історії наша єдина глобальна історія успіху – це успішне здобуття своєї свободи. Ні в чому іншому, на жаль, ми похвалитися сильно не можемо ні в економіці, ні в якихось соціальних перетвореннях. Тобто iPhone винайшли не тут, умовно кажучи. Так? Ми можемо скільки завгодно тішитися, що один з засновників WhatsApp українського походження, ну, але якби, да, він, ми його тут просто народили. Це наше головне надбання. Але не дали йому змогу тут реалізувати свої знання, і таких випадків сотні. І зараз, на жаль, є тенденція на виїзд талановитої молоді на навчання за кордон. І ми маємо розуміти, що ми втрачаємо зараз, прямо от ми з вами записуємо відео, а цей курс, а цю дискусію, а десь талановиті українські діти вступають в західні університети і стануть потім супервинахідниками, інженерами, але в інших країнах. І це велика проблема. Але для цього ми тут і говоримо саме про освіту. Правда. Як казав Нельсон Мандела, і пані Ліля також цю фразу любить, освіта – це найкращий інструмент, найкраща зброя для того, щоб змінити світ на краще. В мене маленьке уточнення. Ви сказали, що цю дискусію про цінності, про ідентичність варто починати. На вашу думку, хто має починати? Це все ж таки діалог, який має започинати держава, чи, можливо, громадянський сектор, Несторівська спілка, Український римський клуб? От хто?
Ну, я думаю, що тут пані Лілія слушно згадала про недовіру до всього, що робить держава на перших етапах. Тому тема ідентичності, вона дуже тонка, дуже крихка, і я б її починав якраз з інтелектуальних кіл і винос через громадянський сектор, через громадянське суспільство, виносив, перетворював її на мейнстрім. Але, зрештою, без держави реалізувати жодну концепцію ідентичності не вдасться. Тому що освіта, а це, на мою думку, головний інструмент формування ідентичності, вона знаходиться саме в руках держави. Я вам наведу простий приклад. Мій син, ми абсолютно там, у нас українська родина, ми спілкуємося українською вдома, він виріс, він там знає гімн України. Але після 3 років життя у Франції, от він вивчив французький гімн, тому що вони його там вчать, вивчив якісь елементи історії Франції, і це вже частина його ідентичності. І він може співати гімн і України, і Франції, як щось дуже йому близьке. Але він не вивчив його на вулиці. Да, він не вивчив його з друзями, десь тусуючись, в барі він тоді не тусувався, тусуючись на футболі. Він вивчив його в школі. Тому без держави реалізувати жодну концепцію ідентичності неможливо, в принципі. Тому для освітян це важливе питання. Дайте нам, що таке, і ми будемо це виховувати. Вибачте, я просто вже Франція, так склалося, що це як приклад. Так от, є такий кодекс французького учителя. І першим положенням цього кодексу французького, професійний кодекс французького учителя, є те, що французький учитель популяризує французьку мову. Тобто це про те, як освіта також і формує ідентичність. От до ідентичності я б хотіла задати вам наступне питання, про це згадував пан Дмитро, про різні ідентичності в рамках однієї країни, однієї держави. Я знаю, що реформа освіти і концепція НУШ, вони мали, в принципі, от за уряду Гройсмана, це була найпідтримуваніша суспільством реформа, вона мала найвищі рейтинги, але в неї все ж таки було одне питання контроверсійне. І це був пункт про мову в законі про освіту для національних меншин корінних народів. Можна прокоментувати цей пункт. Я знаю, що дався він нелегко, але ви були чітко впевнені у тому, що ви робите. Ваша точка зору, от де закінчується та межа між можливістю бути собою, мати свою певну таку національну ідентичність. Я з Ельзасу і все ж таки я француз, але для України. Ну, мовне питання тут насправді, наше бачення дуже просте. Кожна дитина, кожна людина має природнє право і конституційне в тому числі розмовляти рідною мовою. І, зокрема, розпочинати навчатися рідною мовою. Тому що маленька дитина, якщо потрапляє в мову навчання, якої вона не розуміє, звісно, це відбивається на результатах її навчання. Але продуктом, результатом навчання і здобуття, зокрема, загальної середньої освіти, має стати також і рівень знання державної мови. Держави, в якій ти живеш, де функціонують різні сфери саме державною мовою. Для прикладу, просто трохи даних. Якщо ми говоримо зараз, скажімо, про нашу угорську національну меншину, оскільки навколо цього відбувається також дуже багато дискусій, то за результатами зовнішнього незалежного оцінювання в цих територіях Закарпаття, де сукупно, власне, тісно проживає угорська меншина, понад 70% випускників не могли навіть подолати поріг склав-не-склав з української мови. Що це означає? Після виходу зі школи ці випускники мають дві дороги. Перша, або вони їдуть в Угорщину. Друга, або вони залишаються саме в цьому місці проживання. Вони не можуть піти в український університет,
де навчання йде українською мовою. Я, до речі, була вражена цим, тому що мені довелося в одній з таких шкіл розмовляти з випускниками. І коли я їм ставлю звичайні питання, вони всі мовчать. І лише один хлопчик підняв руку, відповів на це питання хорошою українською, і потім я його запитала, кажу, слухай, а чому всі мовчали? Це ж було таке нескладне питання. Навпаки, мені хотілося з усіма поговорити, а він каже, вони не можуть. Вони не можуть відповісти вам українською мовою. Це були випускники, діти, які якраз перейшли до 11 класу. Тому на це була спрямована мовна стаття. І є європейські країни, які мають практики подібної ситуації, і як вони її вирішують. Ідея полягає в тому, щоб діти могли починати навчатися рідною мовою, і в процесі, чим більше вони вчаться і вивчають державну мову, вони починають її більше застосовувати в навчальному процесі. Більше часу при вивченні різних предметів. І от цей принцип 60/40, який запропонований в законі про освіту, це принцип, який, наприклад, успішно втілений в Латвії. Вони, правда, зараз пішли далі, вони вже 80/20 запровадили. Ми зупинилися на 60/40. І що це означає? Що поки вони виростуть до старшої школи, то вже в 11 класі співвідношення використання в навчальному процесі державної мови і рідної мови має бути 60/40%. І мовчання при діалогу з міністром не буде точно. Пане Дмитре, все ж таки, як міністр закордонних справ, як ви ставитеся до от мовної політики в національній українській освіті? Що думають про це міжнародні партнери України? Тому що я знаю багато кейсів, якщо говорити про економіку, коли якісь закони європейські, євроатлантичні держави намагаються блокувати. Наприклад, про продаж сировини, які Україна хоче, наприклад, заборонити для того, щоб до цієї сировини мав доступ національний виробник, і ми могли переходити від продажу сировини до виробництва високомаржинальних національних продуктів. Але при цьому ж бувають випадки, коли країни блокують, а всередині мають таке саме законодавство для захисту своїх споживачів. Якщо говорити про мовне питання? Ну, після Другої світової війни питання національних меншин в Європі стало одним з ключових і були створені найжорсткіші механізми стримування будь-яких кроків держави, спрямованих на інтеграцію або там, де авторитарні були режими, на утиск проти національних меншин. І, в принципі, політика кожної країни є окремою, але, звісно, що насамперед потрібно домовлятися з сусідами. Тобто з тими, хто, у кого на цьому прикордонні проживають їхні етнічні співвітчизники. І так склалось історично, що у нас є сусід Угорщина, яка має свої історичні травми дуже серйозні, пов'язані з власною географією, з власним розпорошенням угорців. І тому вона надзвичайно болісно сприйняла ось ці правки, про які позадувала пані Лілія. І ми якраз так спіклалися, що саме ми з нею, я як посол при Раді Європи, а пані Лілія як міністр, займалися цим питанням. Тобто, Зокрема, у Венеційській комісії. Да. Це було дуже болісно і в прямому, і в переносному сенсі, бо у мене в ті дні ще запалення зуба відбувалося, і все це було так, як примара якась для мене відбулася. Але це інше питання. Мені здається, що ви дуже достойно впоралися. Незважаючи? Ми відбили, незважаючи на жодні перешкоди, ми насправді відбили глобальну проблему, перетворили і макропроблему на мікропроблему. Ну, це там може для мемуарів, але я хочу сказати, що мета мовної політики полягає в тому, щоб люди були одночасно і українцями, і представляли свою національну меншину. Проблема ж не в тому, що умовна дитина в Закарпатській області розмовляє лише угорською.
угорською мовою. Це добре, що вона розмовляє угорською. Ми хочемо, щоб ця дитина також розмовляла вільно українською мовою. І все. І більше нічого ніхто не хоче. Але сусідні держави хвилюються, чи це наші справжні наміри, чи це дійсно це наша єдина мета, чи, можливо, ми задумали щось підступніше. І від цього виникають тертя. Але для того існує дипломатія, для того існують міждержавні відносини, для того, щоб ці тертя знімати. Тому я загалом підтримую мовну політику, але я вважаю, що ми маємо поважати, безумовно, права національних меншин, права корінних народів, і завжди в нашій політиці триматися цього правила. Дякую. Про національні машини, корінні народи, а також от про історичні болі і сучасні реалії. Алім, мені здається, що кримські татари, їм вдалося зберегти дуже вдало свою національну самоідентичність, принаймні, якщо прослідковувати події до 2014 року. Чи була освіта допоміжним інструментом в цьому процесі? Наскільки вплинули обмежувальні заходи радянського уряду на збереження національної самоідентичності? І яка ситуація зараз з освітою кримських татар? Власне, дякую за запитання. Я, власне, трошечки відступлю та прокоментую питання української мови. Бо мені його дуже часто ставили раніше, років 10-15, коли я виїжджав з Криму до Києва, чи до Львова, чи в інші регіони України, то так дивились на мене і з подивом: кримський татарин, і ти говориш українською, вивчив. І для мене це питання було абсолютно незрозумілим. Чому я, кримський татарин, який представляю політичну українську націю, не маю знати своєї державної мови? І це насправді, знаєте, під час, коли починалася окупація Криму, то в Криму ходила така приказка, що росіяни говорили, що вони не могли вчити українську мову, бо в них рускоязичні челюсті. І це питання не до того, що ти не можеш вивчити. Це питання до того, чи до твоїх цінностей, до твоїх пріоритетів і до твоєго елементарного бажання. Так? Тому тут для мене немає абсолютно дискусії, чи мають знати люди інших етнічних бекграундів, які живуть в Україні, українську мову, чи не мають знати. Очевидно, що так. Щодо кримсько-татарської мови та освіти, я взагалі вважаю, що освіта і культура – це те, що є в основі творення суб'єктності групи, народу, нації, представників країни. Да? І зараз ми маємо, власне, битву за нашу суб'єктність і битву за нашу ідентичність якраз на окупованих територіях. Я буду говорити про Крим, бо я бачу, як, знаєте, ми за останні 6,5-7 років багато чуємо про порушення прав людини. Але порушення прав людини – це є верхівка айсбергу. В основі є набагато глибинніші зміни. Бо всі ці роки російська окупаційна влада намагається із кримських татар, із українців створити кримський народ. Якщо ви питали про радянські часи, та й в радянські часи був цей симулякр «совєтський народ», то зараз цей симулякр кримський народ на противагу сильній українській кримсько-татарській ідентичності дуже активно створюється на півострові. Ви знаєте, я сьогодні перед нашою дискусією подивився на те, як працює кримська окупаційна влада щодо молоді, бо для мене одним з ключових питань щодо суб'єктності кримських татар – це та, яку молодь ми сьогодні виховуємо. То, наприклад, на патріотичне виховання в Криму витрачають там період з 20 по 24 рік, 5 років, це приблизно 20 мільйонів доларів тільки на одному маленькому півострові.
Що це означає? Там юна армія, мілітаризація свідомості. Та, от, ті всі речі, які, власне, це критичне мислення і суб'єктність абсолютно нівелюють в мешканців Криму. Цікаво, скільки за часи Незалежної України витратили на там, аналогічні програми. Угу. І, власне, тут це питання щодо кримсько-татарської мови. Я відверто скажу, що достатньо велика вже частина кримських татар, особливо молоді, вона розуміє мову, але не може вільно володіти нею. Це є величезна проблема. І сьогодні от йшлася якраз мова про законопроекти, які і про корінні народи, і про статус кримських татар, і про зміни в Конституцію України. Це системні рішення, які не просто дадуть змогу розвитку кримсько-татарської мови, кримсько-татарської ідентичності, а ще, як на мене, це одна з ключових місій умовно мого покоління кримських татар – бути конкурентними в світі. Живучи, при тому, в Україні і розуміючи, що ти політичний українець. Дякую. Дмитро, напевне, тоді питання до вас. Ну, розуміючи все ж таки масштабність освіти як інструмента, якщо там відходити від питання корінних народів, національних меншин, а загалом от до потужності цього інструмента, є така гарна цитата Отто фон Бісмарка, що війни виграють не генерали, їх виграють вчителі. У вас є класна книга, яка називається «Війна за реальність», де якраз йдеться про пропаганду, про фейки, про інформаційні війни. Наскільки якісна освіта, на вашу думку, може бути таким собі певним щепленням у протистоянні цим фейкам, інформаційним війнам? І наскільки українська освіта справді на сьогодні про це думає і може бути цим якісним щепленням? Хоча от паралель з щепленням є найбільш такою природною і інтуїтивною, я за останні роки переосмислив цю штуку і відмовився від цієї паралелі. Я вам поясню чому. Тому що коли ви отримали щеплення, то ви, в принципі, якби після цього не хворієте. Да? Тобто вам гарантовано, що якщо ви правильне щеплення пройшли, то ви вже не захворієте. А реальність інформаційного суспільства полягає в тому, що ви будь-хто може повестися на фейк, навіть найбільш освічена людина. Навіть я іноді витрачаю зайвих там пару хвилин, щоб перевірити інформацію, тому що на перший погляд виглядає надзвичайно правдоподібно. Тому освіта – це лише один з інструментів, який дозволяє людині вчасно казати «воу-воу-воу, стоп-стоп-стоп, так, давайте заспокоїмось». І ця людина знає, як перевірити інформацію або критично її проаналізувати, не дає волі емоціям. Але це точно не 100% гарантія, і навіть не 90% гарантія. І ми живемо в світі, в якому технології маніпуляції набагато більш досконалі і привабливі, ніж технології протидії цьому. Я стежу це так само по освіті своїх дітей. І ми вдома багато говоримо про те, щоб не ставати жертвою, називаємо там, у загальному, неякісної інформації. Але все одно, там, знаєте, врешті-решт він там син приходить зі смартфоном і каже: «Тато, а це правда?» Mm-hmm. От, тобто і йому або він я прочитав, я бачив, потім ми починаємо розбиратися і з'ясовуємо, що це не працює. Так це випадки найбільш очевидні, де ти можеш сказати правду, брехня. А набагато більша кількість випадків це насправді ось ця сіра зона, де людина не рефлексує, що ну це не може бути правдою. А просто в неї формується от персепшн, да, уявлення про те чи інше явище. І ось це найтонший спосіб впливу, коли ти не брехнею формуєш уявлення людини про світ, а такими напівтонами і маніпуляціями.
От якщо повертатися до вашої там ролі тепер не як міністра, а як батька, у вас була можливість на своїх дітях порівняти систему освіти українську і систему освіти закордонну. Мені часто здається, що той спадок, який українська система освіти зберігла з Радянського Союзу, це поки що відсутність такого системного виховання критичного мислення. Коли ми ставимо те, що чуємо з екрану телевізора або від якихось лідерів думок під сумнів, тому що ну, Радянському Союзу не потрібні були люди, які ставлять під сумнів те, що говорять з телевізора. Чи все ж таки ви бачили різницю по своїм дітям, по їх системі освіти? Чи вчили їх мислити критично і ставити під сумнів в Європі більше, ніж наразі навчають в Україні? Ну, у Франції точно у нього в школі були уроки медіаграмотності. І він приходив зі школи і розказував мені, як вони розбирали кейс Північної Кореї. Ну, ясно, французькі вчителі знайшли найбільш таку, кого можна по ногами поштовхати, і тобі за це нічого не буде. Але вони розбирали кейс Північної Кореї, якраз на пропаганда, позбавлення людей доступу до інформації, відбивання здатності критично мислити і все таке. За рік життя в Україні, після нашого повернення, я не пригадую, щоб Єгор розказував мені щось про подібні уроки в українській школі, але я не виключаю, що вони є, а я просто поганий батько і мало спілкуюся зі своїм сином. Тобто я тут готовий взяти частину відповідальності. Але там це було, очевидно, настільки ярко виражено, що він навіть приходив і хотів зі мною це обговорювати. Тому такі речі дуже потрібні, але ми ніколи не повинні перебільшувати ефективність цих інструментів. Я це абсолютно чітко і як автор книжки, і як практик в цій сфері можу констатувати. Тобто освіта це не панацея, це не вакцина, це лише один з видів ліків, якими потрібно правильно користуватися для того, щоб не захворіти, або щоб вчасно вилікуватися. У великій схемі лікування. У великій правильно. Схемі лікування, так. Абсолютно. Алім, хочу це питання і вам також перекинути, як журналісту, і, напевне, доповнити ще іншим питанням, окрім того, що ви займаєтесь журналістикою, ви також менеджер численних культурних проєктів. Наскільки культура як інструмент в освіті може також зближувати і впливати на об'єднання, на формування того ж критичного мислення? Ми сьогодні згадували цікаві кейси. В кількох країнах навіть Міністерство освіти і культури – це одне міністерство, бо в них дуже схожі задачі. Та, недаремно я от до того казав, що і освіта, і культура – це, власне, ті одні з основних елементів, які от, взрощують цю суб'єктність людини. Власне, щодо журналістики, щодо медіа, щодо перевірки інформації, очевидно, що в сучасні часи дуже швидко інформація з'являється і зникає. Та? І в Україні в нас, на жаль, немає інститутів факт-чекінгу. Деякі редакції тільки за власним бажанням, очевидно, мають ці речі, але в основному немає. І дійсно дуже багато говорили про довіру. Через те, що цю інституційну довіру дуже довго випалювали в наших громадян, я не знаю, як так відбувається, що навіть молодь, яка не пам'ятає радянські часи, ніколи там не жила, але в них теж є дуже сильна персональна довіра, а інституційна довіра, вона дуже слабка, до, в першу чергу, очевидно, до державних інституцій. І цю парадигму в тому числі і змінює критичне мислення. Щодо культури та взаємопорозуміння. Знаєте, я дуже багато займаюсь культурою на перетині української та кримсько-татарської. І це дуже цікаво бачити, як, в першу чергу, я сам для себе відкриваю схожість і от
цю абсолютно цей нервовий зв'язок між українською і кримськотатарською культурою. Нам дуже довгий час говорили, що наша мультикультурність є нашим злом, нашою слабкою стороною. Я в свій час жартував, що якщо лоукости літали б всередині країни років 10-15 тому, то, можливо, знову ж таки, ми б сьогодні отримали абсолютно іншу, в тому числі, і політичну ситуацію. Бо комунікація неймовірно важлива. І через культуру це набагато глибша комунікація, коли ми починаємо розуміти один одного на от цих глибинних шарах. Угу. Мені здається, це один з таких, одна з зон розвитку, що ми поки що сприймаємо дуже окремо сферу культури, дуже окремо сферу освіти і насправді ще й недофінансовуємо і не сприймаємо настільки серйозно ці обидві сфери. Пані Лілія, ви щось хотіли додати? Так, чи? Я хотіла сказати, що, наприклад, якщо ми говоримо про вже цей продукт освіти, який ми хочемо, принаймні, після шкільної освіти побачити, ми ж його виписали в таких компетентностях, якою має володіти сучасна людина, цей випускник. І серед цих компетентностей є культурна компетентність. Тому що молода людина, якій 17 років, повинна вже розуміти, ну, мати якесь почуття смаку і відрізняти здобутки своєї національної культури і світової культури. І так само бути культурно обізнаною для того, щоб сприймати культуру інших і цінувати цю культуру інших. Цього поки що наша освіта не дає. І це дуже важливе завдання. До речі, якщо говорити про питання зшивання країни, про це окрема дискусія, так? Про питання зшивання країни, то країни завжди зшиваються якраз культурними стежками. Поясами, не знаю, там дорогами, маршрутами. Коли є оці точки сили, в кожній країні. Ми в Україні можемо знайти такі точки сили. По всій Україні. І, наприклад, у Японії всі школярі, поки здобудуть загальну середню освіту, вони об'їжджають всю Японію. Маленькі спочатку в межах своєї провінції, якщо я не помиляюсь, провінція, так, як територіальна одиниця. Далі вони виїжджають там за межі і до кінця здобуття освіти вони знають всі найкращі місця, найважливіші оці місця сили у Японії. Я думаю, що наш виклик, і мені шкода, ми не встигли цього зробити, хоча такий план був, і сподіваюся, що він буде обов'язково реалізований. І це, власне, є питання декількох міністерств. Коли повинні бути розроблені оці культурні маршрути, які будуть обов'язкові для вивчення, поки діти навчаються в школі. Класний кейс. Записую собі разом з професійним кодексом французького учителя подивитися. Але от з позитиву є такі кейси в вищій освіті України. Нещодавно спілкувалися з командою УКУ, і я знаю, які вони були вражені, коли запропонували студентський обмін от якраз з тимчасово окупованими територіями. Вони були вражені, коли там розраховували на 20 студентів для обміну, а їх вийшло 150, вони не були готові. Але вони вирішили брати всіх 150. І як це з'єднало студентську молодь. Друзі, мені здається, що час вже наш добіг кінця. Я спробую підсумувати все те, про що ми говорили. Напевно, теза номер один, ви доповнюєте, якщо що. Що однозначно освіта – це є потужний інструмент, і це не є стаття видатку Держбюджету України, а це є інвестиція в майбутнє України, в тому числі в об'єднання, як пані Лілія красиво сказала, зшивання України. Друге, можна зробити таку тезу, що освіта – це безперечно є запорука національної безпеки. Це є найкраща протидія пропаганді, і це є інструмент, який допомагає
усталити або ж віднайти національну самоідентичність. Ну, я для себе ще запитала таку тезу, що відправною точкою побудови цієї ідентичності, точкою сили може бути свобода і прагнення українського народу до свободи. Дякую вам за цю дискусію. Дякую за участь. Дякую. І нагадую, що наша дискусія відбувалася в рамках 27-го Львівського міжнародного книжкового форуму за підтримки Українського культурного фонду.